Можливість розпочати власну справу та покращити економічну ситуацію у регіоні для українців з числа внутрішньопереміщених осіб є можливість почати вести підприємницьку діяльність. Головною метою проєкту, започаткованого Закарпатською асоціацією місцевого розвитку, є забезпечення діяльності для українців та створення належних умов для ведення діяльності. У нас ми написали як грантовий проект, якраз про інтеграцію довгострокову ВПО. І у нас основний спонсор це Medico. Це міжнародна компанія. Вони знаходяться в Германії. Зареєстровані в Германії. Вони займаються багатьма проектами в різних країнах. І в Україні вони співпрацюють з нами. Вони приїжджали, дивились. Ми подавали документацію. Сума цього проєкту, вона десь до 800 тисяч євро. За час дії ініціативи вдалося розпочати реалізацію одразу трьох проєктів у сільськогосподарській галузі. Зокрема, побудувати млин та провести ремонт приміщення для випікання хліба, звести тепличне господарство та почати працювати над консервним цехом. У нас є таких три дуже цікавих проєкти. Перший проєкт – це млин. Ми працюємо з органічним борошном, з органічним насінням. Знаходимо його, купляємо, і цей млин, він швейцарський, він вироблений по технології, де зерно не нагрівається. Так отримається дуже корисне борошно. І ми плануємо зараз зробити також пікарню. Цим займається родина переселенців Марії Заїченка, вони з Куп'янську. Вони дуже хочуть залишитись тут. І ми зараз будуємо, якраз добудовуємо їм окреме житло. Втілення таких проєктів дає змогу розвиватися не лише окремим суб'єктам господарювання, але й громаді, на території якої працюють майбутні підприємці. З початком війни в нашій громаді є дуже багато переселенців, внутрішньопереміщених осіб, і дуже важливо їх інтегрувати в наше суспільство. І шлях один до інтеграції – це пошук роботи для них. І це дає плюс як і для родин, які внутрішньопереміщені, так і для нашої громади, для економічного розвитку, тому що сплачується ПДФО, сплачуються податки, і це позитивно з усіх сторін. Хочу сказати, що заїхали до нас велика частина доволі кваліфікованих кадрів. Це дуже приємно. Інколи є такі професії, яких у нас дійсно не вистачає. Це стосується і сільського господарства. Аби взяти участь у програмі, українцям з числа ВПО потрібно подати до Закарпатської асоціації місцевого розвитку свій бізнес-план та відповідні документи для початку ведення підприємницької діяльності. Опісля можна отримати міжнародний грант для його реалізації. Ми їм купляємо обладнання. Обладнання воно знаходиться в власності громадської організації, а людям ми даємо в безкоштовне користування. Наша задача, щоб вони стали максимально незалежними. Пані Валерія наголошує, що гранти, надані асоціацією, є безповоротними. Головною метою є перспективний план та успішна діяльність у обраній сфері.